сьогодні ми з Володимиром Чеповим очолили журнал «Бізнес», щоб об'єднати перших бізнесменів зі всієї України, які творять у цих надскладних умовах, надихають своїм прикладом і створюють фрагменти нової історії України, даючи їй шанс в чомусь бути першим. Це більше, ніж медіа. Це більше, ніж журнал. Це виклик зробити реально ефективне, суперефективне медіа, яке буде засобом масової взаємодії білого бізнесу країни. І всі розуміють, що чим більше ми будемо знати один одного просто в обличчя білий бізнес, тим більше ми зможемо і заробити грошей, залучити інвестиції, відкрити робочих місць. Запрошуємо вас стати героєм цього номеру, поділившись своїм досвідом, баченням сьогодення та мріями про майбутнє у трьох аспектах. Як виникла ідея і становлення вашого бізнесу? Що мотивує вас сьогодні залишатись і працювати в Україні? Яким ви бачите свій бізнес і Україну через 5 років? Чекаємо вас на сторінках журналу «Бізнес» та на зустрічі українських підприємців зі всієї України в місті Києві 1 грудня.